Перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, який найбільший орган в тілі людини? Шкіра. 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 Шкіра, абсолютно вірно. І саме під шкірою вже розташована більшість органів і систем. Що ж до органів і систем? Я вам покажу декілька слайдів, які для повторення, і деякі питання ви відразу ж будете коментувати, відкривши чат. Мені ваша відповідь потрібна для того, щоб розуміти, наскільки ви пам'ятаєте, і, можливо, в подальшому використати цю інформацію, щоб наситити наші майбутні лекції з іншим матеріалом. І так, перш за все, є рівні організації організму людини. Організм людини – ну, це молекулярний рівень, клітини, тканини, органи, системи органів і далі організм. Скажіть, будь ласка, можливо, хтось із вас може зразу сказати, чого ось тут не вистачає? Якщо подивитись ось таку схему і ось тут. Це, звичайно, апарати. От, тобто, не дарма, ну, якщо говорити про 12 систем тіла людини, ось оця класифікація. Це класична класифікація 1997 року, анатомічна термінологія, де є 12 систем, які, в свою чергу, представляють, ну, перш за все, тіло людини в форматі такому, що буде розташування різних органів. А що ж таке орган? Можливо, хтось знає. Орган – це та структура в тілі людини, яка має будову функції кровопостачання та інервацію. Фактично, це кожна кістка, кожен м'яз, кожен суглоб, кожен орган травної, дихальної, сечової, статевої системи, центральної нервової системи і таке інше. Одна класифікація – 12 систем тіла людини. Ось інша класифікація – це сучасна термінологія, це 5 загальних частин в тілі людини, і цих 5 загальних частин, ну, для того, щоб більш організовано на це спостерігати, можна представити у вигляді ось таких кольорів. Я за те, щоб ви максимально часто використовували різні кольори, але які пов'язані, наприклад, з певною асоціацією у вас, в тому числі і для роботи над самостійною роботою, зошит, розмальовкою, ви ще не знаєте, таке інше. То є загальна анатомія, яка стосується всіх систем і всіх частин, як опорно-рухового апарату, так і внутрішніх органів, систем інтегруючих перших і другої. Раніше інтегруючі першої і другої системи такої не виділяли, зараз це сучасна класифікація. І, власне кажучи, ендокринно-серцево-судинно лімфоїдну вичастку вивчали вже в минулому семестрі. Зараз ми переходимо з вами і сьогодні будемо активно розглядати саме першу складову нервової системи. Це інтегруючі системи другої. От скажіть, будь ласка, що спільного для інтегруючої системи першої і другої? В першій інтегруючій системі, як ви бачите, це ендокринні залози, серцево-судинна система, органи лімфоїдні. Для всіх цих трьох складових буде спільним що? Наявність рідини. Перш за все, запам'ятайте. Інший варіант – інтегруючі системи другі. Друга інтегруюча система – це ті нервова система, органи чуття і загальний покрив. А загальний покрив, в свою чергу, він включає на сьогодні це шкіра та грудь. Тобто шкіра в тілі людини, вона безпосередньо буде вкривати весь організм. І, як ми вже сказали, це найбільший орган в тілі людини і дуже важливе значення має взагалі, в тому числі і в нервовій системі, тому що там закінчується або починаються певні структури і нервової системи також. Ну, для того, щоб це все функціонувало, цих 12 систем, цих 12 систем можна засоціювати, так би мовити, із 12 годинами на годиннику. Ну, перш за все, один скелет в тілі людини, але в той же час 600, скільки кісток? 206, правильно, а 600, більше 600 – це м'язів. Є цифра 2, запам'ятайте на все життя, що є лише два види з'єднань, в тому числі на іспиті, це варто відтворити, це перервні і неперервні види з'єднань. От. Ну, а далі вже говорять про те, як вони класифікуються, такі інші. Три види м'язів – гладкі, скелетні, серцеві,
Правило 4 на 4, ну, ми сьогодні, можливо, дещо згадаємо про це. Це травна система. Якщо 4 на 4, то це буде скільки разом? 16, і це 16 органів травмної системи. От ви можете собі зробити завдання після лекції, і я би вам радив завжди мати з собою якусь серйозну записну книжку і написати те, що ви спробуєте зробити після лекції. Тобто написати 16 органів травмної системи. Якщо ви цього не, вам не вдасться це зробити, на каналі є по спланхнології, по травній системі такі лекції, у вигляді того, як це розшифровується, як це краще запам'ятати. 5. Дихальна система. Дихальна система, тому що, ну, давайте так, дихання по 5-бальній шкалі, і якщо людина дихає на 5 балів, це, звичайно, найкращий варіант того, як буде організм насичуватись киснем. 6. 6 органів сечової системи, 2 нирки, 2 сечоводи, сечовий міхур, сечівник. Тобто дуже просто. 7. Статева система, дуже багато цифр, 7. 7 нирок ви можете знайти в статевих системах чоловічій та жіночій. 8, будемо зараз говорити про те, які 8 органів ендокринних залоз, 9 серцево-судинна, 10 це органи лімфоїдні, 11 центральна і периферійна нервова система, тобто дві основних складові, і 12, 1 плюс 2 це 3D, образно кажучи, це буде органи чуття. Ось такий принцип для того, це до без кінця можна збільшувати цю кількість цих цифр, але якщо от подивитися навіть на цю картинку, скажіть, будь ласка, це би як би ви назвали? Це, звичайно, шкіра, так? Це тобто загальний покрив, шкіра та грудь. Далі, тут показані органи ендокринні. Далі травна система, це серцево-судинна система. Зверніть увагу, ні в якому разі вона по-іншому не називається. Дихальна система, нервова система, відповідно, тут і центральна, і периферійна показана, тому що є головний мозок та спинний мозок і нерви, які відходять від нього. М'язова система, лімфоїдні органи, запам'ятайте, за сучасним поняттям, лімфатична система як така, це вже більш фізіологічне поняття. В анатомії розглядають лімфоїдні органи, про них ми також частково ще сьогодні згадаємо. Чоловіча, жіноча, статеві системи, але ні в якому разі не репродуктивна система, тому що репродуктолог – це є така, звичайно, дуже популярна зараз спеціальність, але в свою чергу запам'ятайте, що репродуктивна функція – це одна з функцій безпосередньо статевих систем. От. І статеві системи є органи копулятивні, а є репродуктивні, тобто для того, щоб відтворювати собі подібних, але не кожен статевий акт закінчується вагітністю. Сечова система, як ми вже сказали, 6, і органи скелету. Якщо так подивитися, ніби тут їх 12, так? Але якої системи, наприклад, це тест на уважність, ви зараз тут не бачите. Сечовидіна. Нервова. Нервова є. Видільна. Видільної системи не існує, запам'ятайте. Сечовидільна, ось вона. Статева? Скелет. Ось статеві дві системи, чоловіча, жіноча. Тобто мінус один, мінус одна система вже. Може лімфоїдна? Лімфоїдна, ось зеленим кольором завжди, або зеленим, або жовтим показують. Ще варіант. Імунний? Дихальна, імунна. Імунна і лімфоїд – це одне і те ж саме. Лімфоїдні органи виконують імунну функцію. Органи чуття? Органи чуття. Абсолютно, якщо вкласти під шкіру, що вона відноситься до органів чуття, можна частково, але тут не показано, звичайно, і вухо, і таке інше. Тобто, це перше. Тобто, ми говоримо про системи. Друге, ми говоримо про апарати. Перший апарат – це опорно-руховий апарат. Три системи разом. Система скелета, система з'єднань і м'язова система. Ну, цікавий момент, що як кістки з'єднання, як м'язи, вони по топографії поділяються на кістки з'єднання та м'язи голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Тобто це, і це вивчає три науки – остеологія, артрологія, міологія, які ви абсолютно
переконано і впевнено вже пройшли, так? В свою чергу, опорно-руховий апарат, це, як ми вже сказали з вами, 206 кісток, але оця цифра 206, яка ось тут в кінці показана, це чіткий розподіл по ділянках осьового і додаткового скелету, додатковий це, відповідно, кінцівки, осьовий череп, хребтовий стовп та ребра. Ось, і ви бачите, скільки кісток, 80 кісток – це осьовий скелет, додатковий скелет – це буде 126 кісток. Тобто, власне кажучи, ви повинні вже на сьогодні чітко знати відмінність верхньої та нижньої кінцівки по кількості кісток в різних ділянках і таке інше. Свого часу, звичайно, кожна система має функції, тобто функція це не тільки розташування органів, червоний кістковий мозок, продукція. Оце цей чувак, боже, червоний. Прошу, Анна. Так, зрозуміло. Ну і важливий момент саме в опорно-руховому апараті, в кістках, це, звичайно, рентгенанатомія. На сайті є ось така вкладка, я вам зараз її відправлю в чат, дуже важливий момент для того, щоб вдало інтерпретувати те, що вам будуть і в тому чи на іспиті показувати, ви можете собі відкрити, зберегти, подивитися. Там рентгенанатомія різних відділів, не тільки кісток, але й внутрішніх органів також. Ось, це те, що будуть демонструвати в тому числі на іспиті, і ви будете зразу відповідати, а що ви бачите. Принцип який? Ось, наприклад, ви вже вивчили, що є лобова пазуха, ось вона, так, клиноподібна пазуха, в ділянці клиноподібної, речіча пазуха і пазуха Гаймера. Пазуха Гаймера або верхня ще одна пазуха. Це ті структури, які ідентифіковані тут у вигляді рентгенівського знімка. В свою чергу, система з'єднань, як я вже сказав, це два види з'єднань, перервні, неперервні. Ну і найбільш популярний, це, звичайно, вид з'єднання, це суглоб, так? Саме суглоб, він забезпечує рухи, які переміщують тіло в просторі. Тобто локомоція є просторова, є деформаційна, і завдяки деформаційній, тобто деформаційна, ось я рухаю кінцівку, так, от просторова, це вже я повинен стати, перемістити тіло в просторі, і завдяки тому, що в суглобах будуть рухи здійснюватись, це відбудеться. Я вас дуже прошу зараз написати в чаті або прямо проговорити, як називається цей суглоб. Кубоїдеус, здається. Ще раз, Діана. Кубоїдеус. Українською мовою назвіть. Ліктьовий. Ліктьовий суглоб. Можете сказати, які три суглоба його утворюють? Плечо-променевий, плечо-ліктьовий і променево-ліктьовий. От, і одної лише назви не вистачає, що це променево-ліктьовий, але проксимальний. Тому що променево-ліктьових є два суглоби. Тобто тут дуже важливий момент, щоб називати повністю прізвище, ім'я по батькові, тобто абсолютно повна ідентифікація. Якраз оцей рух, який тут показаний, це між, тільки що був, так, в кінці, між головкою променевої кістки і ліктьової кістки. Ну і знову ж таки, дуже важливі моменти, це саме візуалізація того, що відбувається в суглобах, ось, для того, щоб це розуміти, як на рентгенівському знімку, наприклад, на МРТ, на КТ, це треба бачити ці знімки, і дуже вам раджу все-таки час від часу аналізувати те, як це можна побачити. М'язова система, тільки зупинюсь на тому, що це більше 600 м'язів, але в той же час три види м'язів – це гладенькі, серцевий м'яз і скелетні м'язи. Скелетні м'язи – це поперечно посмаговані, які представляють саме мускулатуру в тілі людини. І в кінці кінців м'язово-скелетний апарат або опорно-руховий апарат, який ми його звикли називати, це локомотор апаратус. Локомоція, ще раз, переміщення в просторі. Або локомоція деформаційна або просторова. Щодо спланкмології, дуже коротко, раніше говорили про те, що спланкмологія – це травна система дихальна, сечова, статева,
система, але включали і ендокринні залози, і органи чуття. На сьогодні це тільки ось цих чотири складових без ендокринних залоз і органів чуття. Як ви пам'ятаєте, органи чуття і ендокринні залози, вони відносяться до інтегруючих систем. В свою чергу, травна система – це четвірка. Все дуже просто, як один, два, три, чотири. Перше – це травний канал, починається від ротової порожнини, закінчується прямою кишкою. Два органи в травній системі мають дві частини – це ротова порожнина і пряма кишка. Цифра 3 в травній системі – це всі органи, які мають вигляд трубки, мають три частини. Приклад який? Три частини глотки, три частини стравоходу, три частини тонкої кишки і три частини товстої кишки. Ось. Ну і в свою чергу, для того, щоб проходила їжа по травній трубці, як її називають, але травний тракт, запам'ятайте, починається лише зі стравоходу. Ось повинна бути перистальтика і дуже багато різних фізіологічних процесів забезпечує цей процес, щоб утворилися калові маси в кінці і, перш за все, смокталися поживні речовини. Ось, в свою чергу, на перехресті між травною і дихальною системою важливе таке утворення є кільце пирогове Вальдейра. Ось така схема я собі вам тут вирішив показати. Це схема, яка показує 6 мигдаликів. Мигдалики є глотковий мигдалик і язиковий мигдалик на корені язика. Це мигдалики не парні. Глотковий мигдалик знаходиться в ділянці біля приєднання глотки до клиноподібної кістки. Якщо ви пам'ятаєте, є таке утворення туберкулюм фарінгіум. В свою чергу, трубні мигдалики і піднебінні мигдалики – це два утвори, які знаходяться вище піднебіння знаходиться трубні мигдалики біля туба аудітіва, так? От, і трошки нижче м'якого піднебіння знаходиться піднебінні мигдалики. Тобто разом це утворення називається кільце пирогового Вальдейра. В свою чергу, дихальна система містить верхні та нижні дихальні шляхи, і дуже багато, знову ж таки, п'ятірок в дихальній системі. Наприклад, скільки загалом в правій та в лівій частках буде знаходитись, тобто правий та лівий легені знаходитись часток. Три справа і дві зліва, так? Тобто разом цифра 5. Бронхів там також буде багато цифр 5, ви можете знайти безпосередньо в дихальній системі і в тому числі по розгалуженню бронхів, бронхіол і до альвеол. 6. Сечова система. Сечова система, як ми вже згадували з вами, звичайно відрізняється чоловіча та жіноча по довжині особливо сечівника. Наприклад, сечівник у жінок 3-4 см, у чоловіків біля 12, так, середнє число. Але крім того, якщо порахувати, чому цифра 6, це дві нирки, два сечовода, один сечовий міхур і один сечівник. Тобто сечівник, мочеспускательний канал і таке інше. В свою чергу, звичайно, сечова система дуже поєднана із статевими системами, і разом це буде називати сечостатевий апарат, тобто ще один апарат в тілі людини, да, крім опорно-рухового апарату. От, і тут уже багато цих цифр 7, тобто по складу зовнішніх внутрішніх жіночих статевих органів, по складовим залоз і таке інше. Ну і анатомію статевих систем можна вчити по-різному. От, в гарному розумінні цього слова є різні варіанти для візуалізації, запам'ятовування того, що відбувається. Ось, ну, зараз, поки я буду продовжувати, можна вас попросити в чаті, навіть в особисте повідомлення, всіх написати визначення, просто що таке ерекція. Ви просто пропишіть це в чаті, можете вибрати особисте повідомлення, і я потім прокоментую, як ми повернемося до цієї системи. Тобто, в мене прохання для інтерактиву, щоб ви не тільки слухали, але і відповідали на якісь питання. Напишіть визначення, що таке ерекція. В свою чергу, якщо подивитися у загальному, порівняльний аспект, і дуже важливий в анатомії, це саме порівняння і аналіз того, що ви бачите, та того, що ви знаєте. Ось дуже важливий момент в тому, що є певні особливості схожості як жіночої та чоловічої системи. І тут треба
порівнювати, наприклад, яєчка і яєчники, порівнювати і аналізувати, чим відрізняється, наприклад, маткові труби від ductus deferens, funiculus spermaticus, крім того, є передміхорова залоза, ось, і залози, які будуть виділяти рідку частину сперми і таке інше. Залози внутрішньої секреції або ендокринні залози. Зверніть увагу, ну, не дуже коректно в анатомічному, з анатомічної точки зору буде саме говорити про ендокринну систему. Чому? Тому що ендокринна система – це більше, чим ендокринні залози. Тобто, якщо говорити те, що відноситься в анатомії до ендокринних залоз, це буде гіпофіз, або його ще називають мозковим придатком, шишкоподібна залоза, яке дуже часто, або шишкоподібне тіло, дуже часто називають епіфізом, але запам'ятайте, епіфіз в тілі людини – це тільки в кістках є таке поняття. Крім того, прищитоподібна залоза, наднеркова залоза, і ви бачите, є додаткові структури, додаткові, наприклад, змішані секреції, острівці підшлункової залози, і підшлункова залоза – це якраз залоза змішаної секреції, в тому числі і ендокринної. Але варто пам'ятати, що ось є розташування того, що є в ендокринній системі. Крім того, це можуть бути не тільки органи, це можуть бути лише клітини. Ось, і вони будуть виробляти різні хімічні речовини, які будуть забезпечувати функцію саме цієї залози. Серцева судинна система. Ну, три складових обов'язкових серцево-судинної системи. Це класично називають серце та судини. Якщо судини, то мається на увазі артеріальні і кровоносні. В свою чергу, якщо говорити про те, як відбувається саме насичення крові, що входить в склад крові, то важливий момент, 9 складових серцево-судинної системи таких пам'ятати, як кровоносні судини, це будуть артерії та вени. В свою чергу кров також відноситься до серцево-судинної системи і розглядається як окрема складова. В свою чергу судинні сплетення будуть, сплетення цих судин розташовані по всьому тілу. І приклад такий, от, наприклад, вен в тілі людини в 18 разів по об'єму більше, чим артерій. От є такі дані. Крім того, дуже густа сітка кровоносних капілярів. І саме кровоносні капіляри, ну, в кожного з вас через одного, можна так сказати, на іспиті запитають, а що ж таке гемомікроциркуляторне русло. Тобто, якщо ви вперше чуєте цей термін, я вас дуже прошу собі запишіть і обов'язково вивчіть це питання або продивіться по серцево-судинній системі певну лекцію. Вена, далі лімфатична судина, ви бачите, це склад також серцево-судинної системи за термінологією відноситься, лімфа і серце. Класично ставлять на перше місце серце, але без ось цих складових, без судин, кровоносних і лівоносних, без сплетень, без артерій та вен, ну, фактично серце, діяльність серця унеможливлюється, запам'ятайте. От, ну і так, як його називають класичним, серце – це ніби орган, який має функцію проведення, як насос працює, так? То тут можна на рівні організму визначити, що, наприклад, сама певна ділянка – це системний підхід, серцево-судинна – це як область в державі, так? Орган серця – це певний район, тобто певна локалізація серця ділянкова або регіонарна, вона буде говорити про такий підхід. Щодо тканин, серцевий м'яз в органі такому, як серце, це вже буде такий, як населений пункт, де буде багато клітин кардіоміоцитів. От, тобто, і вже ці кардіоміоцити, ну, наприклад, молекулярний рівень, це білок актин, от, який буде забезпечувати певні функції. В свою чергу, як я вже сказав, лімфатична система, як називають, тобто дуже
зараз великий акцент, що лімфатична система – це друге таке широке поняття, так як і ендокринна система, в свою чергу лімфоїдні органи. Більш коректна назва з анатомічної точки зору – це лімфоїдні органи, які деталізовано описано в підручнику. І ці лімфоїдні органи – це не тільки лімфоносні капіляри, лімфатичні вузли, лімфатичні судини, це і венозні сплетення. Ось, ну і 10 складових, чому десятка тут, да? Тому що основних 10 складових органів лімфоїдних – це тимус, загруднинна залоза, медуля осеум – це буде червоний кістковий мозок в ділянці кісток, і тут вже починається продовжується така міжсистемна взаємодія, тобто багато різних органів розташовані в різних системах, можна і так сказати. В свою чергу селезінка. Селезінка знаходиться в регіо гіпохондрикум сіністром. Лімфатичні вузли, мигдалики, ми вже згадували з вами сьогодні 6 мигдаликів. І якщо хто пам'ятає 6 мигдаликів, зараз прямо в чаті напишіть, будь ласка, які 6 мигдаликів, можна просто українською мовою прописати, які ви пам'ятаєте, я вам тільки що схему показую. Далі, лімфатичні вузлики і лімфатичні вузли – це різні структури. Якщо порівняти три структури – лімфатичні вузлики, мигдалики, лімфоїдні і лімфатичні вузли, вони, звичайно, будуть відрізнятися за тим, де вони розташовані. Крім того, як вони вкриті чи не вкриті капсулою, повністю капсулою вкритий тільки лімфатичний вузол, є капсульна-безкапсульна частина в лімфатичних лімфоїдних мигдаликах, і лімфатичні вузлики будуть представлені у всіх структурах, які мають слово лімфоїдний вузлик, мається на увазі лімфоїдний мигдалик і лімфатичний вузол. Ось. Ну і далі ми переходимо з вами, власне кажучи, до нервової системи. Фактично це буде після короткої перерви, коли я вам покажу, тобто це центральна периферійна нервова система, і вступ до ЦНС ми будемо з вами також продовжувати. От, 12 органи чуття, ну відверто сказати, багато зараз, аналізуючи так, як подається анатомія на сучасному рівні, новий підручник з анатомії, напевно, буде починатися із шкіри. Чому? Тому що описавши шкіру, що вкриває тіло людини, описавши те, що найбільше реагує після народження дитини, а це саме шкіра внаслідок того, що вона буде подразнюватись. Ось, то раніше шкіру відносили до органів чуття, зараз це загальний покрив, це окрема система, але органи чуття, власне кажучи, завжди поділяли на таких 5 загальних частин, як ви знаєте, це смак, дотик, тиск, температура, завдяки тому, що діє це все на шкіру. Далі людина має бачити і 95% називають різну цифру, але 95% забезпечує саме орган зору того, що людина, як людина реагує, що вона бачить. Далі орган слуху, але тут дуже таке чітке розуміння повинно бути між тим, що вухо забезпечує як звук, так і баланс, еквілібріум, да? Тобто вестибулярний апарат, він також дуже важливий. Ну і запах. Тобто для того, щоб був формат, як ми вже говорили, там, наприклад, 3D, людина повинна бачити, крім того, чути, але ще додається, ще, наприклад, рух чого. Стільця, на якому вона сидить, це в кінотеатрі, для того, щоб відчувати по-різному те, що відбувається, наприклад, на екрані. Ну і, в свою чергу, є органи, рецептори і стимули, які викликають різні реакції, і це, звичайно, аналізується в головному мозку. Ще раз підкреслюю, фактично, найбільший орган тіла людини – це, звичайно, шкіра. І вона більше 2 метрів квадратних площею і більше 2 кілограм в середньостатистичної людини. Ось, тобто ось такий короткий огляд 12 систем тіла людини.